Кульмінація та апофеоз нашого циклу «Спогади Фрунзе». Теорема Поса. Система болевих функцій F є повною. Тоді та тільки тоді, коли в цій системі існує функція, що не належить класу T0, існує функція, що не належить класу T1, існує функція, що не належить класу S, існує функція, що не належить класу A, і існує функція, що не належить класу M. Та-да! Чи існують такі функції F0, F1, FS, FA та Fm, що функція F0 не належить класу T0, функція F1 не належить класу T1, функція Fs не належить класу S, функція Fa не належить класу A, і функція Fm не належить класу M. Я підкреслюю, це не обов'язково різні функції. Це може бути одна і та сама функція. Але вона не повинна належати цьому класу. Цим же класом. А може одна така бути? Так. І ми це побачимо. Отже, це критерій. Бачите, як це? Це критерій. Воно формулює і необхідну, і достатню умову для того, щоб система функції F була повною. З чого випливає необхідність? Тобто, чому це обов'язкова умова? Ну, скажімо, у вас не існує функції, які не належать класу T0. Тоді всі функції належать класу T0. Тоді ви не можете вийти за межі класу T0, тому що ви будете робити суперпозицію функцій з цього класу. Необхідність. Ну, я це навіть як лемму формулював. Якщо у вас є два класи функцій, і клас F є підмноженою класу K, то звідси випливає, що клас F, ну, замикання класу F, є підмноженою замикання класу K. Якщо K – це замкнений клас, то його замикання співпадає з ним самим. То F, типа, подумнож, входит в X, хи или K? Це K. K красиве. То F красиве і K красиве. Замечательно. Да, ну еще. Красивее. Ну, коли я встановлю собі у долоні шрифти, розроблені американською математичною спільнотою, ну, тоді буду малювати їх зрозуміло. Так. Так ось. Відповідно, якщо у вас порушується хоча б одна з цих умов, тобто всі функції системи F будуть належати одному з перелічених нами класів, вони зветься класами поста, якщо зараз. Ось. У вас замикання F не зможе вийти за межі цього класу, тобто воно не зможе одержати довільну болову функцію, тому що ці класи, вони є строгими клієнтами. Ось. Звідси випливає необхідність. Тепер сформулюємо достатність. Тобто, що ось ці умови достатньо, щоб зробити систему F повну. Достатність доводиться дуже просто. Ми беремо довільну булову функцію і показуємо, як вона будується формульним шляхом із функції класа F. Ну, скільки там тих булових функцій? 2 в степені, 2 в степені n. Переберемо. Поняли.
чого починаємо? З нульарних функцій, так? То побудуємо зараз константи 0 та 1. Для цього візьмемо функцію f0. Функція f0 не належить класу t0. Візьмемо функцію phi від x, це f0 від x, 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 скільки в мене там x є, от стільки підставляємо. Чому дорівнює phi від нуля? Це буде функція f0 від входу 0, 0, 0, 0, 0. Так? А чому дорівнює функція f0 від входу 0, 0, 0? 0. Одиниці. Тому що якщо вона на вході 0, 0, 0 дорівнює 0, то вона належить класу t0. А вона не належить класу t0. А це важливо за однією умовою. Якщо ось це дорівнює одиниці. Так? Ось. І тут маємо далі два випадки. Випадок один на один. Якщо фі від одиниці, тобто функція f0 від 1, 1, 1, дорівнює одиниця, то функція φ – це константа 1. І ми побудували першу константу. Щоб побудувати другу константу, беремо і функцію f1 і підставляємо в неї φ від x, фі від x. Що таке функція f? Функція, яка не належить класу t1. Берете будь-яке значення x, підставляєте. Фі від x дорівнює чому? 1. Одиниці. Маєте, що це буде f1 від 1, 1, 1, 1. А чому дорівнює f1 від 1, 1, 1? 0. Нулю, тому що функція f1 не належить класу t1. Якби належала, було б одиниця. А не належить, тому це одиниця. Тобто, якщо функція f0 на вході з одних одиниць дорівнює одиниця, то тоді побудована нами функція φ є константною одиницею, а ось така функція є константною нуля. Якщо ж фі від одиниці дорівнює нулю, то що таке функція фі? Константний нуль? Ні, отрицальний. Це заперечення. Фі від нуля дорівнює одиниці, а фі від одиниці дорівнює нулю. Тобто в цьому випадку ми не маємо констант, але ми маємо функцію заперечення, яка одержується з функції f0. Ось. І тоді що ми маємо? Ми маємо лемму 1. Значить, з функції fs, яка не належить класу самодвоїстих функцій, використовуючи змінні та заперечення, які в нас вже є, ми одержуємо якусь константу. Нагадаю, що в
лемі 1, коли ми доводили, ми там вивели функцію, яка є константа, але ми не можемо сказати, що це буде за константа, поки її не обчислимо. Але в нас є функція заперечення. Тому яку ми тут константу не одержали, потім підставляємо в цю функцію, одержимо іншу константу. Так? Випадку 1,2 ми маємо функцію заперечення і можемо цим користуватися. Зокрема, з функції fs ми одержимо константу, заперечення цієї константи — це інша константа. У випадку 1,1 ми не мали заперечення. Тому ми не могли їм користуватися, але в нас були вже константи на sbis. Добре. Далі що говорить мені шпаргалка? У нас після виконання пункту 1 є константи. Тому за лемою 2, маючи константи та немонотонну функцію, ми можемо одержати заперечення. Звісно, якщо в нас виконався варіант 1,2, ми можемо крок 2 пропустити, бо заперечення в нас вже є. Але якщо в нас був крок 1,1, то заперечення нам потрібне, бо в нас ще нема. І ми його будуємо з немонотонних функцій. Нарешті, за лемою 3, маючи константи, змінні та заперечення, а також нелінійну функцію, ми можемо одержати конвенцію. Що там могло шукати? Дозюнці, імплікації, еквівалентність, ксор. Потім перейдемо до функції від 3 змінних, до функції від 4 змінних, 5, 6, 7. Можливо, потрібно буде взяти додаткову пару. Хто розуміє, що ми вже завершили? Любі друзі, я казав у нас керман. Пам'ятаєте, минулого разу ми виписували з вами приклади базисів? Ось це базис. Тобто це набір операцій, з яких можна одержати будь-яку булеву функцію. Як? Шляхом розкладу Шеннона та застосування законів Домена. А що ми вивели в цих наших трьох пунктах? Що якщо у вас є ваша система функцій f красива, то ви з неї можете одержати формулу для заперечення та для конвенції. Тому берете довільну булеву функцію, будуєте формулу в цьому базисі. Потім всі формули замінюєте заперечення та конвенції на функції fa, fm, f0, f1, fs. І одержуєте формулу в базисі f красива. Тобто з того, що вся система базис, ось що F повна. Чи є у вас певне розуміння? Ні. То Олександр мене лайкає і лайкає, а насчет розуміння я не так впевнений. Ну ще раз.
Кожна булева функція представляється формулою, що використовує лише заперечення та конвенцію. Це дві попередні лекції. У нас є певна система функції f красива, якою вже вовка, але вона так є. Ось. І ми наводимо шлях, як за допомогою формул функції з f красивого побудувати заперечення та побудувати конвенцію. Ці дві формули я будую, а потім я беру булеву функцію, беру для неї формулу в базисі f з амперсандом. Воно містить лише заперечення та кон'юнці, а потім методично кожне заперечення замінюю на формулу, кожну кон'юнцію замінюю на формулу і одержую формулу, що містить лише функції з базису f красиво. Ну це не база. Система f красиво. Ну добре. Я ж казав так. Не так страшна теорема, як наслідки з неї. Наслідок перший. Наші класи Т0, Т1, СА та М є так званими передповненими класами. Що таке переповний клас? Це клас, який не є повним. Але якщо додати до нього ще хоча б одну функцію, він стає повним. Повний клас. Це замкнений клас, який не є повним, тобто він не описує всі булеві функції. Але якщо до цього класу додати ще хоча б одну булеву функцію, то він стає повним. Тобто з цієї однієї булевої функції йому не вистачає, не вистачає, щоб визначити всі булеві функції. Давайте. Пам'ятаєте, на чому завершилась минула лекція? Ми довели, що ці класи не вкладаються один в один. Тобто жодна з цих класів не є підмноженою іншого класу. Так? Клас Т0 не є підмноженою класів Т1, С, А, М. Тому він містить функції, які не є з класу Т1, не є самодвоїстими, не є афінними і не є монотонними. Я їх так визначу, так? Тобто оскільки клас Т0 не вкладається в ці класи, то там є представники, які не належать цим класам, так? І чого мені за теоремою Поста ще не вистачає, щоб зробити клас Т0 повним? Ще однієї функції, яка не належить класу Т0. Додаєте ще одну функцію, яка не належить класу Т0, і він починає будувати відповідну булеву. Причому наслідок один можна сформулювати ще сильніше. Класи Т0, Т1, С, А та М є передповними, а інших передповних класів не існує. Тобто ось це 5 найнасиченіших класів булевих функцій,
От ще, ще трошечки вони перетворяться увесь. Усім може не було. Інші, всі інші класи, це власне. Всі замкнені класи булевих функцій, окрім множини BF всіх булевих функцій, вони обов'язково є підмножинами одного з класів поста. Що якщо він замкнений і не співпадає з множиною всіх булевих функцій, і якщо він не буде вкладатись, наприклад, у Т0, ну то він десь там починає виходити на передковність. Тобто в ньому буде представники, які не належать жодному з цих класів. Некоректно сказати. Буде 5 представників, кожен з яких не належить відповідному класу. Тому це повинен бути повний клас. А замкнений клас, який не співпадає з передбитем, не є повним. Це просто. Так. Наслідок 3. Якщо у вас є повна система булевих функцій, то з неї можна обрати не більше 4 функцій, які утворюють повну підсистему. Тобто ви можете взяти дуже багато булевих функцій. Якщо ви одержали повний клас, то ви можете звідсіля повикидати багато зерна. В найгіршому випадку у вас залишиться 4 функції. Якщо в мене в доведенні теореми Поста спрацював варіант 1.1, то що я використовував? Я використовував функції f0, f1, fm, pfa. І мені цього вистачило, щоб побудувати довільну булеву функцію. А якщо в мене пішов шлях 1.2, я використовував функцію f0, тут треба зауважити. Я це покажу, що подам там. Ой. Ну, зараз я намалюю, а потім сформулюю це так само. Значить, якщо в мене йшов варіант F2, так? Ну, мало, що F0 від 0,0,0 дорівнює 1, а F0 від 1,1,1 дорівнює 0. І тут функція F0 автоматом не є монотонна. Тому я можу замість функції fm обрати також функцію f0 і знов таки зекономити чогось зекономити. Ну, ви її можете викинути, чи перестанеться 4 місця. Так, що ти не кажеш про галка? Ні!
Ага, ось. Тобто, якщо в мене спрацював оцей варіант, то в мене взагалі не використовується не самодвоїста функція. Ось. І тому я можу завершити, тобто я можу її викинути і з функції f0, f1, fa і fm отримати те, що таке. Якщо в мене використовується ось цей варіант, ну звісно, функція f0 не може класувати 1. Вона входить з одиниць, вона дає 0. Тому можна замінити f1 та fm на f0 і одержати функцію з трьох. Систему з трьох функцій. Да? Занотуйте краще. Бо це я зараз плутаюся, на іспиті я плутатись не буду. Ще раз. Якщо ми працюємо за варіантом 1-1, то ми взагалі не використовували самодвоїсту функцію, не самодвоїсту функцію fs. І функції f0, f1, fm та fa мені вистачило, щоб побудувати довільно було функцію. F0, F1, Fm і Fa. А в втором T1 може, ну, не T1 може так, бути, і не M, або що? Якщо ми пішли по варіанту 1-2, то з оцих рівностей випливає, що функція F0 не належить класу T1, і функція f0 не належить класу m. Вона не є монотонною, вона порушує мову монотонності, і вона не зберігає одиницю. Тому замість 5 функцій я можу взяти лише функцію f0, функцію fa і, що вона залишить, функцію fs. Ось. Тобто в цьому випадку взагалі можна залишити 3 функції, тому що функція f0 з такими властивостями, вона автоматом не належить цим двом класам. Yeah. Ну, нарешті. Глянемо систему булевих функцій, що складається лише зі стрілки Пірса. Всі пам'ятають, що таке стрілка Пірса? Це заперечення від логічного фага. Так от, система, що складається лише зі стрілки Пірса, є базисом. То це повна система, якої немає власних підсистем, тому що там лише одна операція. Це означає, що довільну булеву функцію можна визначити формулою, що використовує лише стрілку Пірса. І для мене самого було дивовижним відкриттям, що, наприклад, бортові комп'ютери, які керували модулями Аполлон, політу на Луну назад, так? Вони всі побудовані у лазіці, що використовує лише стрілки Пірса. Там були ефективні формули, які перетворювали все, використовуючи лише логічні елементи ось такого виду. Це дуже незвично. Так ось, я нагадаю. Значить, яка в нас таблиця істинності для стрілки Пірса? Ось. Чи належить стрілка Пірса класу Т0? Ні. Ні, тому що на ході з нулі вона повертає одиницю. Чи належить стрілка Пірса класу Т1? Ні. Ні, тому що на ході з одиниць вона повертає нуль. Чи належить стрілка Пірса класу саме двоїстих функцій? Ні, тому що двоїста до неї функція — це штрих-шерфа. Ну, перегорнули, інвертували, одержали зовсім іншу таблицю істинності. Чи належить стрілка Пірса класу монотонних функцій?
Ну, на вході від нулів воно дає одиницю, а над домінуючим входом 0,1 воно дає 0. Ні, вона не монотонна. І нарешті, чи є стрілка Пірса лінійна? Ні. Ну, можна чесно обчислити її алгебраїчну нормальну форму. Якщо я не помиляюсь, це буде щось таке. Ну, це не лінійна функція. Там я додав на курсі. Ось. Тобто стрілка Пірса автоматом не належить до всіх 5 класів поста. Тому вона одна утворює повну систему. Ну, і оскільки вона одна, то це буде випадок. Ня? Відповідно, функція Штрих-Шефера, яка двоїста до стрілки Пірса, також утворює базис. А чому її не використовує? Сложні формули? А коли у вас буде контрольна з булевих функцій, зрозумієш. Ну, ще раз. Формули, які виходять, вони доволі задовгі. Тобто використовувати електроніку, побудовану на, скажімо, стрілках Пірса, що мають формули довші, аніж у канонічному базисі, можливо лише тоді, коли це виправдано, ну, з точки зору фізики. Тобто ці обчислювані елементи працюють швидше або працюють надійніше, наприклад. Ну, для політів на Луну там така кількість радіації, що вся електроніка починає лежати там на пустому місці. Ось. А може існувати інші бази, ну, там в мене ще якісь приклади намальовані. Повну систему. Що це слабокі? Ну, от, скажімо, якщо взяти імплікацію, то їй не вистачає лише чогось, щоб воно стало повною системою. Ну, скажімо, можна додати до неї константний нуль. Або можна додати до неї заперечення. Або можна додати до неї XOR. Ось будь-яка з цих трьох систем є повною системою булевих функцій. Тобто будь-яку булеву функцію можна подати формулою, що містить лише ось такі операції, або ось такі операції, або ось такі операції. То перевірку цього факту я залишаю вам як лекційну вправу. Так. Що? Кажете, що пора завершити? Добре, в цьому ми завершимо цикл з булевих функцій. Наступного разу починаємо грати. Дякую за перегляд.